різних громад, але нас цікавить інше. Нас цікавить доля сьогодні цієї лікарні. Чому? Ви це знаєте прекрасно, що аграрії в свій час зробили там повністю ремонт, в тій лікарні, зробили практично дуже велику лаву частину ремонту тут, в цій лікарні. Ну, це не просто так, а це для того, щоб, щоб лікарня надавала допомогу ті ж самі медогляди, ті ж самі, куди ж та людина поїде з інших сілок. Тому що ми сьогодні хочемо почути вашу думку. Чесно кажучи, я був шокований вчорашнім призначенням. І всі тут сидячі, і з ким людьми вчора я не спілкувався, вони теж шоковані. Так, скажімо, ми хочемо почути, скажімо, вашу думку.